Вітаю глядачі парламентського телеканалу «Рада», проект «Ексклюзив». Ми працюємо у прямому ефірі. Власне, будемо обговорювати, чого очікувати під час вечірнього пленарного засідання. Я нагадаю, що під час ранкового депутати ухвалили низку законодавчих актів, що стосуються IT-технологій. Ухвалили заяву щодо псевдовиборів до Держдуми Російської Федерації. За таке рішення проголосували 264 депутати. І Верховна Рада під час ранкового пленарного засідання відмовилася змінити процедуру об'єднання територіальних громад. От, власне, під час вечірнього пленарного засідання запланована ціла низка законодавчих актів, що стосується підтримки села. Про це ми говоримо із народними депутатами, гостями нашого прямого ефіру, який відбувається у кулуарах Верховної Ради. Леонід Козаченко, народний депутат, який представляє фракцію «Блоку Петра Порошенка», і Костянтин Павлов, народний депутат, який представляє фракцію «Опозиційний блок». Панове, я вітаю вас. Отже, власне, аграрні питання, низка аграрних питань, пане Леоніде, наскільки вони є важливими і чого вони стосуються? Які рішення сьогодні мають бути ухвалені Верховною Радою? Ну, питання, які будуть сьогодні розглядатись, вони дуже велике значення мають для подальшого розвитку аграрної галузі. По-перше, це питання пов'язані з такими непростими, складними напрямками, як використання земель. Йдеться про те, що в деяких випадках ми будемо приватизовувати державні підприємства, які мають великі земельні наділи, які розташовані в сільській місцевості. Хто отримує землю, хто отримує земельні паї, як поступлять з тією землею, яка не буде передана людям, які проживають в цій місцевості, хто буде нею розпоряджатися цією землею. Тут є такі складні, скажімо, моменти, які багато створили підґрунтя для корупції. Їх треба усувати. Далі дуже таке непросте питання про приватизацію землі, на якій розташовані споруди, в першу чергу житлові споруди. Це, скажімо так, в сільській місцевості хати, в яких проживають десятки років люди, і земля, на якій стоїть ця забудова, вона не приватизована. Для того, щоб її приватизувати, треба проходити дуже складний процес, треба розробляти генеральний план цього населеного пункту, і чи там передбачено будинок цей чи ні, визначати. Ми спрощуємо це, тому що таких планів по селах ніхто не буде робити. Є ще питання, пов'язане із вирішенням проблем меліорації земель. А якщо ви вкладаєте, а це немалі кошти, меліорацію, ви повинні мати гарантію, що принаймні 10 років ви будете користуватися цією землею, щоб повернути вкладені інвестиції. Тобто це є такі основні закони, їх проекти законів, їх сьогодні важливо приймати, тому що аграрна галузь є єдиною, яка сьогодні зберігає своє позитивний розвиток. Пане Костянтине, от по суті, все вечірнє засідання присвячено аграрній тематиці. Позиція вашої фракції, чи будете підтримувати? Я думаю, що все-таки і позиція нашої фракції в основному в тому, що на сьогоднішній день це немножко не ті закони, які чекають сьогодні і аграрний сектор, і жителі сільських територій, оскільки даже если взять и рассмотреть некоторые позиции меморандума Международного валютного фонда, они гласят о том, чтобы рассмотреть возможность отпустить рынок земель. На сегодняшний день и государственные предприятия, равно как и находящиеся на территории сельской земли, и сельская земля – это вообще-то последний стратегический актив, который находится сейчас в ведении Украины, нашего государства. И многие законы, которые сегодня рассматриваются в парламенте, которые мы не будем поддерживать, они больше направлены на то, чтобы угробить наше сельское хозяйство и наше село. В условиях диверсификации производства, промышленного производства, рынка земель необходимо прежде всего направлять свои усилия на поддержку сельского хозяйства, а не отнимать те льготы, которые были, к сожалению, отняты. И сегодня необходимо рассматривать вопрос срочно, именно вернуть эти льготы жителям села, аграрному сектору экономики, для того, чтобы мы могли в тех условиях, когда не поддерживаются те отрасли, которые имеют максимально добавленную стоимость, это судостроение, машиностроение, металлургический комплекс, горная добыча, это необходимо поддерживать хотя бы сельскохозяйственный блок для того, чтобы страна не ходила по паперти с протянутой рукой, получая кредиты у разных международных институций и привлекая инвестиции с протянутой рукой, а зарабатывала свои деньги на развитие собственной страны, собственной экономики. Стосовно розвитку села, панове, дуже коротко, оскільки
тільки буквально за декілька хвилин має розпочатися пленарне засідання щодо фінансування села. Новий проект бюджету, який вже з'явився у Верховній Раді, як оцінюєте ви? Хочеться послухати коротку позицію кожної фракції. Пару слів скажу про те, що сказав мій колега, не дивлячись на те, що він з опозиції. Стурбованість в мене теж дуже велика по питаннях, пов'язаних з приватизацією землі, про емфітезис землі. І в мене особисто є багато пропозицій до змін до тих проєктів, які сьогодні подані. Але вони сьогодні не розглядаються, ці проєкти законів, тому про це питання треба трошки пізніше говорити. Що стосується бюджету? От в частині фінансування аграрного сектору деякі пропозиції фермерів були враховані, але, на мій погляд, цього недостатньо, щоб прийняти в тому вигляді, якому сьогодні прописано у проєкті бюджету, цей бюджет, тому що це приблизно 2,3 рази зменшує державну підтримку, чим була в поточному році. Якщо брати за останні 3 роки, то це буде в 4 рази зменшення державної підтримки галузі. Особливо такий напрямок, як тваринництво, він зазнає найбільших втрат, які повернути ці втрати можливо тільки не менше як за 5-10 років. І тут треба вносити деякі корективи. Ми говорили із прем'єр-міністром, що це можна розглядати, от зміни. Вашого колегу, бо закінчив. Продовжую тезис моєго колеги з правлячої коаліції. Я однозначно скажу, в такому форматі, як сказав і мой колега з блока Петра Порошенка, представитель правлячої коаліції, як можна голосувати за такий бюджет, який представлений в такому форматі. Опозиційний блок в такому форматі, як він представлений сьогодні, бюджет презентован на сьогоднішній день депутатам. Голосуватися опозиційним блоком в підтримку не буде. Є 2-3 місяці для того, щоб ухвалити вже напрацьований варіант. Необходимо. Які ваші пропозиції? Однозначно вносить предложення. Опозиційний блок готовить предложення, не будуть внесені соответствующим образом, які будуть направлені і на розвитие сільського господарства, і на підтримку промислового потенціалу нашої країни. Дякую, панове, за розмову. На жаль, часу більше не залишається. Нагадую глядачам, Леонід Козаченко, народний депутат, представляє позицію блоку Петра Порошенка фракції, і Костянтин Павлов, фракція «Опозиційний блок». Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтеся, залишайтеся на парламентському, адже за мить має розпочатися вечірнє пленарне засідання.